продовжуємо Майдан ТБ. У нас у студії голова громадської ініціативи «Право справа» Дмитро Снігирєв. Пане Дмитре, я вас вітаю. Отже, продовжуємо розмову по Криму. Ну, от вимкнення світла. От до чого це взагалі призведе? Як довго це буде відбуватися? І яка ось реакція суспільства можна вже очікувати? Ну, ви знаєте, як довго це буде відбуватися, ну, скажімо, по заявах і кримської сторони, і російської сторони, на грудень місяця, саме на 20 грудня, вже заплановано запуск дублюючої лінії, відповідно, з території Російської Федерації. Себто Керченською протокою буде перекинута відповідна кабеля, і які мають на меті, от перша черга, там вона на 70% задовільнить потреби Крима. І тут є питання, чому так синхронно відбулося, себто підриву лінії ЛЕПу і, відповідно, анонс от вводу в дію російської тієї лінії через Керченську протоку. Погодьтеся, це як у класика. Ну, якщо десь береться, то воно кудись зникається. Тобто закон тих судин. Якщо з одного суду витікає, то в іншого воно з'являється. До чого я веду? Це дуже, ну, скажімо, дуже важко пояснити той факт, що блокаду Крима очолює людина, яка ще 3 місяці тому, відповідно, жила в столиці країни-окупанта, тобто в місті Москва. Мав успішний бізнес на окупованих територіях Криму, а більше того, заявляв про свою, скажімо, лояльність до окупаційних влади. А тут якимось дивним чином проходить буквально 3 місяці, людина міняє кардинально свої думки, приїздить на територію України, ним навіть не чомусь не цікавляться спеціальні служби. Ба більше того, людина фактично очолює ту енергетичну блокаду і стає начебто героєм вже. Uh-huh. Тобто людина, яка уявляє такий собі масовий протест кримсько-татарського народу, який вилився у ту руйнацію ЛЕПу. Але знову таке питання, як до лідерів кримсько-татарського народу, так і до людини, яка є власником того каналу, які, я знов-таки хотів би підкреслити, успішно працює на територіях окупованого Криму. Чому боротьба за повернення тих територій, а відповідно і повернення самих політичних лідерів, бо казати про те, що кримсько-татарський народ в більшості своєї виїхав з території Криму, неможливо, погодьтеся, більшість їх залишилася там. Чому боротьба відбувається на теренах України? Чому ЛЕП не підривають на території Криму? Це було б логічно, правильно? Угу. Окупована територія, кримські татари провели успішну диверсійну акцію, внаслідок якої було знеструмлено окупований Крим. Красиво, правильно? Угу. А що ми маємо? А ми маємо те, що підривають український ЛЕП, і попри всю радість українських, знаєте, таких національно свідомих кол, ми будемо платити, знов-таки, бюджет України, а, буде платити за відновлення. І друге, не зрозуміла взагалі мотивація. Якщо ми цим хотіли зробити анонс пуску російської лінії, це одне питання. Тобто за кожною дією варто дивитися, кому це вигідно. Погодьтеся, якщо 2 роки, там успішно працює бізнес нашого президента, це Севастопольський завод, це одне питання. Інше питання, що відключення ОТ електрики жодним чином воно не відбилося на окупаційній владі. В місті Сімферополі як освітлювалася будівля ФСБ, так вона освітлюється. Як освітлювалися військові частини, так вони і освітлювалися. Тобто давайте казати, що ми хотіли цією акцією зробити. Якщо ми хотіли не дати можливість постачати електрику, то це треба робити на законодавчому рівні. І погодьтеся. Набагато раніше. І набагато раніше, ну не 2 роки після окупації Криму, погодьтеся. Мені не зрозуміло, як на момент окупації Криму Міністерство сільського господарства проводило посівну кампанію, аргументуючи, що там живуть громадяни України, і ми їх не можемо залишити без врожаю. Без врожаю їх ми не залишили, врожай зібрали росіяни. Але хтось відповів, ось у міністерство напроти нас, 50 метрів. Чи відповів міністр аграрної промисловості за списані гроші, за начебто проведені посівну кампанію? Кому ми залишили той врожай? Те саме стосується електрики. А кому ми постачали ту всю електрику? Якщо підривати ЛЕПи, то давайте підривати і на Донбасі. Правильно? Угу. Це було б логічно. Бо зараз там йде військове протистояння, і мені не зовсім зрозуміло, чому Україна туди безкоштовно постачає електрику. Газ, воду,
Давайте там перекривати вентилі. Але те, що зараз відбувається, ми фактично створюємо своїми руками економічну базу самопроголошених республік. Погодьтеся, дуже важко пояснити, якщо у них товарооборот самопроголошений ЛНР зараз складе 3 мільярди рублів. І в них є позитивне, плюсове сальдо, на відміну від України. Себто продали на 1,5 мільярда, закупили на 1,1 мільярда. А нам все розповідають казки про гуманітарну катастрофу на тих територіях. Давайте дивитися на проблему і Криму, і Донбасу разом, а не відриваючи одне від одного. Ми як там окупантам продаємо світло, так і тут ми продаємо. Чомусь ми... По суті, даруємо. Даруємо, ми не те, що продаємо. Якщо в Крим ми хоч продаємо, там є контракти, уявіть собі. Тобто, там ми хоч отримуємо якийсь зиск, якусь копійку в бюджет. То на Донбас ми чогось взагалі просто даруємо. Знов таки пояснюючи це тим, що там живуть наші громадяни. Так ось, вибачте, ті громадяни, як в Криму, так і на Донбасі, вони не поспішають впасти нам в обійма, обняти і сказати, що ми повертаємося в лоно України. Навпаки. Більше того, так, кримчани говорять, ось ви бачите, ось... До чого ви привели? Так, ви ж говорите, що Крим – це Україна, а чому нам світло чому вимкнули? Вимкнули світло? Погодьтеся, і знов таки, кримсько-татарський народ складає при всій його повазі 10-12% від загальної кількості населення Крима. Угу. Чому один нарід має диктувати волю українському народу, який там проживає? 40%. Я глибоко, і знов таки, як кажу, повагою відношуся до лідерів кримсько-татарського народу, але я, вибачте, я на власному прикладі, якщо я хотів повернення Донбасу, я декілька разів був на території окупованого Луганська, організуючи рух спротиву, прекрасно розуміючи, на що я наражаюся. І рух спротиву там є. Так це за умов відсутності підтримки держави. Ми маємо навпаки, кримсько-татарський меджліс – це фактично паралельний уряд, який діяв за часів України. Це тобто розгалужена мережа представницького органу кримсько-татарського народу. А де, вибачте, кримські повстанці в Кримських горах? Де акції саботажу? Де акції непокори? Де акції громадського протесту в вигляді хоча б мітингів? Їх нема. Так, а про що ми тоді говоримо? Вибачте, підірвати леп на території України великого розуму не треба, правильно? За це все одно хтось буде відповідати. Бо як би то не хотіло Міністерство внутрішніх справ, але справу прийдеться порушувати рано чи пізно. Ба більше того, ви знаєте, ми можемо плюнути на реакцію Німеччини, фактично це треба так і робити. На їхні заяви про те, що ми не можемо обесточувати Крим. Ага. Питання стоїть в іншому. Чому 2 роки ми ведемо торгівлю з окупантом? І отут пан президент, пан прем'єр мають вийти і дати чітку відповідь. Або це збереження власних бізнесових інтересів, тоді вони мають скласти себе повноваження і подати відставку, якщо вони дійсно, це політичний провід України. Але якщо це бізнесмени, тоді вибачте, чому ми за чийсь приватний бізнес маємо платити державницькими інтересами? Це незрозуміло. І це прекрасно розуміють організатори акції, підводячи підриви під момент політичного протистояння і політичної безвідповідальності центрального уряду. Угу. Погодьтеся, відразу після цих вибухів Порошенко заявляє, що він солідарний з вимогами кримсько-татарського народу, бо більше того, дає наказ перевірити контракти на постачання електрики. Так давайте взагалі тоді підірвемо там все, що є, щоб переглянути умови, скажімо, взаємовідносин з Російською Федерацією. Якщо ми вже торкнулися, то треба торкатися питання економічного ембарго, отих економічних санкцій проти Росії. 1,5 року триває війна, лише через 1,5 року ми заявляємо про те, що ми вводимо певні обмеження. Ми не розриваємо повністю торгові стосунки з країною-агресором. Ми вводимо санкції. От ситуація на Донбасі, якщо переходити до неї, як там зараз, знову ж таки, у нас ніби перемир'я, але ми регулярно є новини про те, що
там ситуація загострилась, там ситуація загострилась. Пане Олексію, ну я вже казав і тиждень тому, і, до речі, як завжди, наш прогноз підтвердився, попри всі ту, скажімо, істерію в засобах масової інформації про те, що ось-ось вже готові прогріті двигуни, і вони почнуть наступ, який там. Нічого не відбулося, як завжди. Тому, шановні українці, заспокойтеся, ніякого нападу там, карколомного, там, плану бліцкріг, наступу тих військ не буде. Будуть локальні обстріли. Причому обстріли стрілецької зброї або з гранатометів. Це то зброя, яка не заборонена Мінськими угодами. Це прекрасно розуміють обидві сторони конфлікту. Тому не треба нагнітати ситуацію. Якщо якийсь п'яний дебіл бахнув чергу в сторону наших шансів, це ще не значить про ескалацію. Правильно? Тим більше, що ми відповідаємо так само їм. Ага. На кожну чергу ми відповідаємо двома чергами. Давайте казати відверто. Не треба тримати населення в постійній напрузі. А у нас постійно тримають, цитують якихось незрозумілих там російських політологів. Для чого це робиться? Вибачте, уявіть собі, роки Другої світової, стаття в «Правді» починається, німецький політолог дав свій аналіз ситуації на Східному фронті. Дурня, правильно? Важко уявити. Зате українські ЗМІ, ви знаєте, аж захлинаючись слиною, один перед одним, хизуючись, десь знаходять якихось незрозумілих політологів, яких ніхто не знав би і не знав. Те саме стосується і вітчизняних військових експертів, які взагалі нічого не знали про ту війну, але які раз по разу продуктують нам ідею, що ось зараз почнеться наступ, все пропало, ми втратили, постійна зрада. Ні, ми нічого не втратили. Армія зараз, я вже казав, вдвічі перевищує армію бойовиків. Тому про який наступ з боку бойовиків йдеться, мені не зрозуміло. От якщо росіянам зрозуміло, навіщо такі вкидання інформації потрібно, але от українським там, і військовим експертам і так далі, навіщо це взагалі? Ви знаєте, ну, я би... підвищення власного рейтингу? Звичайно. Тут привернути увагу, пане Олексію, уявіть собі, де війна, рік, його раз по разу, там день через день його цитують, до нього прислухаються, хоча його прогнози раз по разу чомусь не співпадають. Ми вже наводили і прізвища так званих експертів тих. Прокидається людина, спокій, тиша, мир. А він вже звик до уваги ЗМІ, це, знаєте, як наркотик. І для того, щоб привернути до себе увагу, він вкидає черговий фейк, оту дурню про ескалацію нападів, там, ескалацію збройної напруженості. Відповідно, знову ажіотаж навколо цієї персони. Ну, він знову через тиждень, навіть не вибачається, він робить вигляд, що попередньої заяви його не було, що нерви українців не враховуються взагалі. І він продуктує раз по разу. Війна годує його. Ну, але все ж таки люди це читають, цьому довіряють, хоча ну, раз це за питання разом до людей, ви знаєте. Ця інформація спростовується. Це питання до людей. Для чого вони є споживачами цієї інформації? І знов-таки питання до інформаційної безпеки. Чому не працюють спеціальні служби в цьому напрямку? Давно вже пора було б запросити того експерта. Провести з ним одну-другу бесіду на рахунок того, що ти розповсюджуєш плітки, які наносять певні моральні там збитки, певні, знов-таки, відтягують певні фінансові можливості, бо суспільство читає, суспільство тисне на уряд, суспільство вимагає якихось дій, правильно? Запросили б один раз на Володимирську, другий би раз. Вже б експерт би подумав, ляпати язиком в студіях та на ЗМІ, чи може помовчати? Бо, ну ви знаєте, мене взагалі дратує той факт, що експерти навіть не володіють театром військових дій. Називають ті населені пункти, які начебто проходить ротація збройних загонів опозиції, тієї ну, бойовиків, які взагалі під контролем українських військ знаходяться у нас в глибокому тилу. Або взагалі населені пункти, яких там немає, плутають. Є подвійні назви, вони плутають Луганську з Донецькою областю. Це є питання до фаховості цих спеціалістів. По великому рахунку мала бути створити при кожному силовому відомстві своя прес-служба. І це є мало бути джерелом інформації. На жаль, у нас склалася та ситуація, що офіційній інформації не довіряють.
І відповідно нішу інформаційну зайняли оті, скажімо так, ну я їх, знаєте, називаю гадалками такі. Знову ж таки, ви говорите, питання до спеціальних служб. Чому це виключно їхнє питання. Це виключно питання інформаційної безпеки. Погодьтеся, коли в країні війна, хоча б, ну скажімо, військовий стан не введений, але всі розуміють, що навіть стан антитерористичної операції, він тягне за собою певну, ну, персональну відповідальність, uh-huh, і засобів масової інформації. І тут недоречно кричати про свободу слова, бо той потік інформації, який не відповідає дійсності, не є свободою слова. Uh-huh. Це є фактично проявом інформаційної диверсії. Погодьтеся, важко з цим не погодитися, правильно? Так. Відповідно, мають проводитися профілактичні бесіди, профілактичні якісь заходи. На момент навіть закриття тих ЗМІ, тих сайтів, там, я не знаю, тих газет, які дають оту дурнувату інформацію. А подивіться, що у нас робиться. Газета «Вести» безкоштовна, кожен ранок біля кожного метро. Черги стоять. Хоча всі прекрасно розуміють, хто це за цим стоїть. Що це лобістська газета. Так. Те саме з телеканалами, які спокійно працюють на теренах України, через які піднімаються оті рейтинги бойовиків, через які вкидається ота фейкова інформація. Чомусь ніхто не забирає ліцензії, ніхто не проводить профілактичні бесіди. От вам питання. От, якщо говорити про мінські домовленості, чи можна говорити, що вони ось потроху починають все ж таки виконуватись, чи ні, чи це таке? Ну, ви знаєте, ну, хоча б в моменті відведення важкої артилерії. Якби там ми не хотіли, все ж таки цей процес знаходиться під контролем міжнародних інституцій, тієї ж самої ОБСЄ, на адресу якої лунають постійні звинувачення. Тому, знаєте, ну, навіть та громадська думка, тиск на ОБСЄ змушує їх працювати, змушує моніторити, змушує спостерігати, змушує звітувати. А це все ж таки, погодьтеся, знов таки міжнародний тиск на обидві сторони конфлікту, який примушує їх відводити ту техніку. Але як практика показує, ну навіть та інформація, яку ми тут давали в студії, до речі, яка потім реалізовувалася ОБСЄ, що неодноразово потім ми знов таки озвучували, що та інформація наша підтверджувалася, ОБСЄ виїжджала на місця дислокації техніки бойовиків, і це змушувало їх виводити техніку. Це є позитив, по великому рахунку. Це є навіть найважливішим пунктом ось у мінських домовленостях. Ну, ви знаєте, ну, хоча б на первах треба припинити збройне протистояння, правильно? Uh-huh. Інше питання, що збройне протистояння не припинене з моментом відведення важкої техніки. Йде протистояння по лінії диверсійних груп, мінування територій, обстрілів снайперськими групами. Тобто все одно тримається в напрузі. Але хоча б якийсь позитив є. Він дає можливість Україні перевести дух. Ви знаєте, попри всі ті негативні оцінки мінських угод, кожен день грає на Україну. Це дає нам можливість отримання певного часу на перебудову війська, перебудову правоохоронної системи. Ми не будемо говорити, скільки часу не минає. Ви знаєте, кожен міністр звітує про начебто реформи правоохоронної системи, але зміна форми не є зміна суті самої системи. Але все одно, тим не менше, Україна зміцнюється. Це дає можливість розбудови самої держави, зміцнення її інститутів. Пане Дмитре, як завжди, така вичерпна інформація. Дякую вам за участь. Дякую вам. Я нагадаю, що у нас у студії був голова громадської ініціативи «Право справа» Дмитро Снігирьов. Дякую, що дивились програму «Майдан ТБ». Щастя вам, миру нам всім. До побачення.